Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Воєнні румунські кораблі вийшли на чергування після ударів по порту Дуная. За даними телеграм-каналів, був пошкоджений болгарські та румунські кораблі. Моряки флоту НАТО отримали наказ реагувати на провокацію вогневою відповіддю. Пише телеграм-канал Морський вовк. Президент Румунії Клаус Йоганіс засудив атаки військ РФ на південні регіони України. Він звернув увагу на територіальну близькість його країни до місць обстрілів. Я рішуче засуджую недавні атаки Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї. Дуже близько до Румунії. Ця нещодавна. Ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України. Та, отже, на глобальну продовольчу безпеку написав президент Румунії у Твіттері. За даними військових, російські сили вночі протягом 4 годин атакували Одеську область дронами шахет 136 Удар був спрямований по портовій інфраструктурі Дунаю. За повідомленням, три дрони знищені силами протиповітряної оборони, а внаслідок влучань зруйнований ангар із зерновими. Пошкоджені резервуари для збереження інших видів Мантажів в одному із виробничих приміщень сталася пожежа, яку вже загасили. Наразі Україна контролює близько 20% узбережжя Чорного моря. Експорт українського збіжжя за зерновою угодою майже заблокований. Чорне море має вирішальне значення для колективної безпеки НАТО та майбутнього Європи. Саме тому в рамках альянсу Румунія закликатиме до постійної та стійкої присутності НАТО вздовж усього східного флангу НАТО з міцним компонентом у Чорному морі, додатковим регулярним морським флотом для захисту свободи судно. Плавства про це заявив міністр закордонних справ Румунії Богдан Ауреско, виступаючи на першій конференції з безпеки в Чорному морі, яка відбувається в Бухаресті, за його словами, Росія розширила контроль над північно-західним басейном Чорного моря в безпосередній близькості до румунських і територіальних вод союзників, що обмежує людську діяльність та створює прямий виклик морському судноплавству. Ми всі хочемо миру, миру за повної поваги суверенітету і територіальної цілісності України при повній повазі до статуту ООН і основоположних принципів міжнародних. Народного права, але переговори можна розпочати лише тоді, коли Україна буде готова. А перемога буде залежати від здобутків України на полі бою, вважає Ауреско. На жаль, за його словами, події минулого року підтвердили те, про що Румунія попереджала протягом досить багатьох років. Замість миру та стабільності, Чорноморський регіон став основним об'єктом російської агресії. Протягом багатьох років Росія використовувала всі наявні в її розпорядженні засоби, щоб утримати країни в сфері своїх інтересів, затяжні конфлікти, корупція, енергоносії, експорт, сільськогосподарської. І продукції завжди супроводжували дії Росії, і така поведінка триватиме, сказав міністр закордонних справ Румунії. Богдан Ауреску також додав, що Румунія твердо дотримується політики відкритих дверей НАТО і рішень Бухарейського саміту і працюватиме над чіткою домовленістю між НАТО та Україною щодо вступу України до НАТО, так само як Румунія на початку квітня підтримала відновлення роботи комісії україна НАТО вперше за шість років. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.